Вітаю вас. Це пряма мова в студії Олександр Хитровий. Сьогодні гості телеканалу «Ритм» – це Петро Рухер, голова Млинівської районної державної адміністрації, та Ярослав Ковальчук, директор культурно-просвітницького центру імені Томаша Сосновського. Вітаю вас, панове, на «Ритмі». І причина вашого візиту і те, що ви завітали до нас, і, в принципі, чому ми зацікавилися, це нещодавні ваші візити до сусідніх наших, до сусідньої країни, до Польщі, до Полавського повіту. І я відразу хочу почати розмову з запитання до пана Петра. Рік тому ви підписала Млинівська районна державна адміністрація угоду, партнерську угоду з Полавським повітом. Як це відбувалося і що за цей рік сталося такого, що можна здобутки собі зарахувати? Направду, для Млинівщини день 1 червня став історично важливим. В цей день у Млинові було підписано договір про партнерство між Млинівською районною державною адміністрацією і староством Полавського повіту Люблінського воєводства Республіки Польща. Цей договір декларує налагодження співробітництва у сфері управління, у сфері агропромислового розвитку, охорони здоров'я, освіти, культури, туризму і охорони навколишнього середовища. Але я би хотів кілька слів сказати про те, як ця співпраця розпочиналася. Так, будь ласка. 30 жовтня 2017 року Млинівщину відвідали волонтери польської громадської організації «Волинський рейд мотоциклетний» з міста Казіміш Дольний. І пан Ярослав Ковальчук, голова культурно-просвітницького центру імені Томаша Сосновського. Учасники делегації відвідали селище Млинів, село Ужинець, де впорядкували польське кладовище. І ми, така була трошки похмура, холодна погода, я запросив їх на чай до районної державної адміністрації. І в ході спілкування ми вирішили продовжити наші стосунки і по можливості налагодити партнерство. Вже згодом, в грудні місяці, це було 11 грудня 2017 року, в місті Острог за сприяння товариства Сосновського відбулось підписання першого договору про співпрацю між спілкою шкіл гміни Казіміш-Дольни і чотирма навчальними закладами Рівненщини. І серед тих чотирьох навчальних закладів була і школа із Минівського району, це Ярославицька загальноосвітня школа 1-3 ступенів, і договір з нашого боку підписував директор школи Віктор Посільський. І на основі цього договору про співпрацю навчальні заклади планують теж співпрацювати в напрямку обміну молоддю, в напрямку вдосконалення вивчення польської і української мови, ну і реалізації спільних освітніх проєктів. Наступний етап вже був 27 лютого 2018 року. В місті Казіміш-Дольний вже була підписана регіональна угода про співпрацю між Млинівським районом і гміною Казіміш-Дольний в особі бургомістра Анджія Пісули. Наступний етап, це вже за місяць, 28 березня минулого року, Рада Полавського повіту, це її повноваження, прийняла рішення про ухвалу співпраці із Млинівським районом. І таким чином підписана 1 червня минулого року угода про співробітництво вже була завершальним кроком, таким завершальним етапом після цілої низки перемовин, зустрічей і домовленостей. Даний документ, який ми підписали із нашими польськими партнерами, підкреслює ідею співробітництва, яка є основою українсько-польських стосунків. Важливо те, що така потужна європейська держава, як Польща, впродовж вже тривалого часу є надійним партнером України, активно вболіває за Україну і активно просуває і лобіює наші інтереси в Європейському Союзі. Важливо також те, що наша співпраця є важливим таким потужним стратегічним ресурсом. Тому сьогоднішній день і отой рік, який минув від підписання угоди, був дуже важливий. І, власне, на запрошення польської сторони ми приїхали на відзначення 20-ї річниці утворення Полавського повіту. І ця подія святкова для поляків співпала із річницею підписання нашої угоди про співпрацю. Ну, ось така історія підписання та угоди про співпрацю. Пане Ярославе, ваше товариство, воно якби займається не лише культурними такими моментами, але я бачу, що реально допомагаєте і органам влади для
для того, щоб налагоджувати стосунки з польською стороною. Досвід такий, який є у Млинівського району, ще в якихось адміністративних центрах Рівненщини є чи немає? Ну, насамперед, я хочу подякувати пану Петру за те, що на цю нашу пропозицію він відгукнувся, так. Бо, скажімо, так було, так, бо було багато таких пропозицій іншим, але якось головам, але кожен якось має свої можливі плани, має вже напрацювання, а дійсно Млинівський район дійсно відгукнувся, і оця співпраця тільки буде, я думаю, подальшому розвиватися, і це нас дуже тішить. Угу. Тобто, все-таки Млинівський район тут отримав перевагу, і інші адміністрації районні не захотіли, власне, якщо, може, так? Ну, не те, що не захотіли, кожен зрозуміти якісь свої, можливо, плани, бачення, розвитку і таке інше. Ну, але тому менше, ви от я перебіг вас, перепрошую, ви ж спілкуєтеся з польською стороною так само. І ви оцінюєте не лише по українській стороні, але й по польській. Чи це для поляків цікаво, чи це вигідно, чи бачать вони в цьому перспективу, чи це просто такий, ну, якийсь жест там доброї волі, що ось, ну, давайте підтримаємо цих українців, бо вони ж там хочуть в Європу. Я завжди казав і кажу, Польща – це досить потужна, розвинена європейська держава, яка, скажімо так, це капіталістична держава. І там теж нема такого, знаєте, що сентиментів, що там підтримують когось. Ні, є дійсно, якщо дійсно ми заслуговуємо на співпрацю, то вони будуть підтримувати нас і будуть співпрацювати з нами. І вони бачать, що є бажання цього району співпрацювати. Це Полавський, це трішки таку історію, скажу, це досить потужний район, це економічно він розвинений, там є така група компанії «Азот». Це одна із найбільших в Європі, розумієте, там великі є кошти, ресурс, там є такі багато, значить, здобутки по написанню різних таких європейських проєктів. І ми дійсно хочемо, щоб ці проєкти з їхньою допомогою, з наших польських партнерів, прийшли сюди до нас на Україну, розумієте. Я вас повністю підтримую, тільки все-таки хочеться, щоб наша риторика от була взаємною. Тобто не тільки Польща потужна європейська країна, але й Україна потужна європейська країна, яка теж може бути, ну, якимсь рівнозначним партнером для Польщі і так далі. Я розумію, можливо, це в майбутньому, але дуже хочеться, правда? Так. І я хотів, от ви сказали, що ось цей Полавський повіт, йому тільки 20 років, а Млинівському району вже понад 70. Хай буде... 70. Ну, там 5. Хай візьмемо тільки роки незалежності. От, що... Пане Олександр, хвилинку. Так. Це реформа, після реформи. Я розумію, так. Але от хотів пана Петра запитати, що вас вразило, коли от відвідали цей повіт і поспілкувалися з людьми, подивилися, як вони живуть? Дуже приємно те, що в польської сторони, зокрема в наших партнерів з Полав, відсутній оце такий стереотип почуття старшого брата. От ми країна більш розвинута, і це потрібно визнати. Ми досягли більшого успіху в провадженні реформ, і ми отак, от так, знаєте, споглядаємо зверху, так підказуємо вам, але ми от якісь, в нас якесь є почуття зверхності. Абсолютно цього немає. Вони надзвичайно щиро, доброзичливо, як до рівних, як до партнерів, до нас ставляться. І направді, якщо порівняти, будучи вже от в Польщі, в гостях у наших полавських партнерів, Млинівський район і Полавський повіт надзвичайно між собою схожі. Схожі дуже гарною природою, унікальними туристичними і природними цінностями. У нас багата історія, у нас багато пам'яток історичних, і у нас багато спільних інтересів є, які, я сподіваюся, ми разом будемо розвивати і досягати успіху. Що було важливо, Польща от якраз 20 років тому завершила процес децентралізації. Це та базова реформа, яку поляки успішно впровадили. І зараз ми по цьому шляху йдемо. Але ми йдемо навіть трошки швидше і сподіваюся, що цей темп, цей ритм Україна не втратить. Ми закінчимо перший етап формування громад і закінчимо другий етап утворення районів, чи зараз кажуть модно повітів, можливо, буде ось таке формулювання об'єднаних районів. От. І ми зараз використовуємо польську модель і приємно бачити ті здобутки, ті результати співпраці між гмінами. Бачити успіх у розвитку економіки насамперед, бо, зазначив пан Ярослав, Полавський повіт – один із найпотужніших в Польщі по своєму економічному потенціалу. Ось. Минівський район є більш аграрно-промисловим,
І ми в своїй співпраці з польськими партнерами дуже би хотіли, окрім блоку гуманітарного, який дуже важливий, це підростаюче покоління, це наша молодь, це обміни, це культурна співпраця, оскільки в нас є на Млинівщині і в Полавах є дуже багато творчих колективів, ми дуже сподіваємось на поглиблення, розширення економічної співпраці. Uh-huh. І, зокрема, під час візиту в минулому році до Польщі у нас була зустріч із представниками Люблінської торгово-промислової палати. Вони пообіцяли, що проведуть відповідну роботу з польськими підприємцями, бізнесменами і Люблінського воєводства, і загалом з Польщі про те, щоб провести чи в Польщі, чи у нас вже на Млинівщині, в Україні інвестиційний форум, де би могли поєднати зусилля і польських підприємців, і українських, показати наші можливості і залучити польські інвестиції. Сьогодні Україна потребує цих інвестицій. Це дуже важливий сектор нашої співпраці. Про особисті враження. От що вас особисто вразило, от коли ви приїхали, побачили, як там люди живуть? Як влада місцева живе? Чим вона переймається? Які в них переваги над нами? Там? Хочу з вас витягнути саме емоції. Абсолютно. Я хотів емоції залишити вже на завершення. Якщо я введу в емоції, то це буде складніше говорити про прагматичні речі. Ми в готелі, де мешкали, і там таке, це таке невеличке село, розумієте, тобто наше вьось. І там є такий пристанок автобусний, і там електронне табло. І там настільки в тому селі, от 2 хвилини до старту цього автобусу, він проходящий, якби. І от воно моргає, тут хвилина, і точно, як розумієте, тобто настільки все зроблено, абсолютно. Бачите, пане Ярославе, ви все-таки сказали, що Польща – це капіталістична держава там і так далі. Я хотів пана Петра, щоб він саме поділився своїми враженнями, тому що кого зараз із українців, з наших глядачів можна вразити тим, що в Польщі є? Практично у кожного є або в сім'ї, або серед знайомих людина, яка або вже працює, або працювала в Польщі і бачить це все там, і бачила, і так далі. Але от пан Петро, як людина, представник влади, я сподіваюся, що у нього якісь трошки інші емоції є і спостереження від того візиту вашого. Що приємно вражає, є таке почуття патріотизм, так, і є місцевий патріотизм. Притаманно, напевно, і іншим жителям інших повітів, інших воєводств. Оце поняття місцевого патріотизму. Кожне село, кожне містечко хоче виглядати гарно, кожна садиба по-своєму унікальна. Всі дбають про те, щоб в них було достатньо квітів. Ландшафтний дизайн вражає. Над цим ще нам потрібно досить багато працювати. Оцей місцевий патріотизм, він дуже важливий. От поки в нас не буде любові до своєї малої батьківщини, до того місця, де ми народилися, де ми живемо, щоб зробити його комфортним, затишним, впорядкувати. І це можна зробити без зусиль з боку центральної влади. Це робиться все на місцях, силами місцевого самоврядування. Це дуже важливо. Поляки це роблять. Ми повинні це теж робити. В системі управління, як управлінець, нам було дуже цікаво побувати на такій коротенькій екскурсії в Ужонду Полавського повіту, в виконавчому органі, який здійснює виконавчу владу в повіті. Все досить чітко. Все досить організовано. Звісно, ми були в відділі геодезії і картографії. Архівовано електронно 99% всіх матеріалів, які є. Нам ще до цього трошки потрібно іти і прагнути. Але система управління дуже нагадує українську, чи українська нагадує польську. Тобто загалом в управлінні на місцевому рівні і місцеве самоврядування, і виконавча влада працюють, в принципі, на однакових принципах. І я би навіть не побачив великої різниці в кількості управлінців та в окремих підрозділах виконавчої влади повіту. Полавський повіт нараховує 111 тисяч жителів. В Раді повіту, тобто це депутати, радни по-польськи, Ради повіту, 23 депутати.
Тобто це отой об'єднаний район, який в перспективі от очікується після завершення вже реформи децентралізації. На Рівненщині має бути таких три райони. От оце прообраз майбутнього об'єднаного району. Тобто, дійсно, мінімізація управлінських ресурсів, незначна кількість управлінців, але при цьому повне забезпечення, комп'ютеризація всіх робочих процесів, які існують. Ну і, звичайно, бездоганна робота місцевого транспорту, порядок на вулицях. Ну і, звичайно, вражає приємно ще й те, ота релігійність поляків. В неділю не працюють жоден магазин, всі поляки, як правило, йдуть до костьолу на службу Божу, для того, щоб подякувати Богу за те, що вони мають, за свою країну, за мир і спокій, ну і моляться й за українців. Ми це теж були тому свідками. Це дуже приємно. Так, добре, дякую. Пане Ярославе, а тепер до вас прицеплюся і хотів би, щоб ви поділилися, які враження от у поляків були, коли вони відвідали Млинівщину, ну, Рівненщину. Це тоді, коли вони приїжджали, був цей байкерський такий... Байкери, ні. Там трішки рік назад, де була умова співпраці підписана, це приїжджав цілий ужин, якби, цього повіту, це староста, віце староста. Тут у Млинові було, так? Так, рік тому, саме рік тому. Вони були в Млинові, в Острозі, Новомалині, Мирогощі. Які враження у них? Ви ж все одно байкери там серед них спілкувалися. Там, так, президент цього товариства Генрі Козак, він досить часто до нас приїжджає. Він приїжджає з байкерами, він приїжджає з волонтерами порядкувати свої інтерв'ю. Тобто ми така, ви знаєте, досить у нас така плідна співпраця. Враження поляків, ті, які приїжджають на Україну, які хочуть приїжджати, самі найкращі. Як сказав пан Петро, дійсно, нема абсолютно якоїсь такої меншовартості, чи що от врахують, що мені, абсолютно. Це люди, які відкриті, які хочуть допомогти, розумієте? Бо так само в Польщі є багато, ми ж спілкуємося з багатьма, і я багатьом запропоновую, щоб дійсно була та співпраця з українськими районами, з містами, але теж там в Польщі так само, хто хоче працювати з Україною, працює, хто не хоче, тобто не це, просто, і ті люди, які приїжджають, вони здивовані, тої нашої щирості, тої нашої відкритості. І дійсно, саме головне, дійсно таке, що нас радує, і ми дякували їм за це, що підтримка, повністю підтримка нашого курсу, нашого, вони знають, що таке Росія, розумієте, яка йде у нас війна. І останнє, це те, що наш президент Володимир Зеленський, перша зустріч була з президентом взагалі світового масштабу, це був президент Польщі Анджей Дуда. Розумієте? Тобто Польща була, є і буде нашим надійним завжди партнером. Це добре. Вразили їх наші дороги, наприклад? Ну, це вже, пане Олександре. Чи ви возили тільки по таким дорогам, що вони... Ми возили по різним, і вони це знають. Вони це знають, і їх це були, і так само, як і нас, розумієте. Мабуть, вони в той період якийсь приїхали, їм, може, вони там якісь... Нам це повинно. Зрозуміло. Такі два маленькі такі ілюстрації до того, що ви запитали. Поляки не приховують того, що 20 років тому, так, коли в них стартувала реформа децентралізації, коли вони почали ряд інших важливих реформ, дуже болісних, оце ті реформи Бальцеровича, в них ситуація була нічим не краща, ніж та, що зараз є в Україні. Вони це визнають. І коли ви запитали про дороги, це ну, наша проблема, наш біль. Поляки кажуть, що в них теж не всі дороги дуже добрі. І коли ми їхали на туристичний сплав по річці Вепша, то вони теж вибирали маршрут, щоб не провести нам по дорозі, яку вони вважають ну, не зовсім доброю. Тобто і в них є теж добрі погані господа, дороги, завжди такі роблять, але в них так, цих доріг набагато менше. Але я думаю, що ми це теж цю проблему подолаємо в швидкому часі. Так, я думаю, що це все буде. Єдине, що от все ж таки шкода, що часто йде, от 20 років тому вони були на такому ж рівні, як ми, ну, на одному ж рівні з нами, але за 20 років встигли зробити багато чи мало. І причому те, що ви, пане Петре, говорите, і я з вами абсолютно згоден, що там не стільки залежить все від, ну, якби від центрального керівництва нашого і так далі, скільки від самої громади, від ставлення людей до того місця, де вони живуть. І як вони використовують ті ресурси, і як вони думають про тих людей, які приїдуть в гості, і що побачать, чи смітник, чи хорошу там клумбу там і так далі. Пане Петре, тим не менше, от які моменти в цій угоді з Полавським повітом вкладені?
Це тільки якісь презентаційні такі речі, чи, можливо, є якась конкретика, яка і в економічному плані може дати рух співпраці? Ну, ми би дуже хотіли, щоб це не була декларативна угода, яка просто там от зафіксувала нашу приязнь, нашу дружбу, наше партнерство, а щоб це був документ дієвий, який би міг допомогти в розвитку, звичайно, і Млинівщини, і, безперечно, він би сприяв розвитку і наших партнерів із Полацького повіту. І от в ході нашого візиту, я дякую нашим польським партнерам, що наш візит був настільки вдало і гарно розписаний по блоках перебування, вдале поєднання і відпочинку, і досить насиченої роботи. І воно показує ті напрямки, які ми хочемо в подальшому відпрацьовувати. Ну, перше, система управління. Ми будемо приймати польський досвід для того, щоб його використовувати і покращувати нашу систему управлінську. Друге, дуже цікавим і насиченим були відвідини Інституту садівництва, який має окремий відділ бджільництва, а це всепольський інститут, який базується в Полавах. І в нашій делегації був директор Млинівського економіко-технологічного коледжу В'ячеслав Яцкевич, і вже відразу з польськими партнерами, з польським інститутом, вони домовились про співпрацю. І коледж буде мати вже дослідну ділянку із багатьма видами найбільших медоносних культур. Тобто коледж має пасіку дуже потужну, але ось такого дослідного поля ще немає. Поляки відразу погодились поділитися насінням, і це вже перший крок дієвий до співпраці. Дуже цікавим було відвідане громадської організації, яка працює в сфері зеленого туризму, «Зелений перстень». Ось, громадська організація, яка вже працює майже 20 років, і ця організація залучила за цей період в українському еквіваленті понад 220 мільйонів гривень на розвиток зеленого туризму в Полацькому повіті. Це і от сплави по річці Вепша, це і агросадиби, це і продукція місцевих виробників, органічне землеробство. Це і різноманітні варення, джеми, настої, які дуже вдало реалізуються. І Млинівщина теж має великий потенціал розвитку туризму, тому цьому блоку ми приділяємо дуже важливу увагу. І в продовження співпраці ми зараз пропонуємо польській стороні, і вона на це погоджується, створити спільну робочу групу з представників Полав, з представників Млинівщини, щоб ми могли вже конкретизувати наші проекти. І поляки теж погоджуються на те, щоб ми спільно залучили фінансування Європейського Союзу. Це досить великі гроші, це досить великі ресурси, в нас їх, на жаль, обмаль, а спільно ми могли б це зробити. От це такі кілька напрямків, які ми плануємо розвивати, окрім гуманітарної сфери, бо це підростаюче покоління, культура, спорт, освіта, це є теж в пріоритеті. Тобто економічна складова дуже важлива. Чудово. Пане Ярославе, хочу вас все-таки запитати за ось ці акції, які ви проводите зараз в Україні і в Польщі щодо впорядкування занедбаних кладовищ, цвинтарів на тій стороні, тут і так далі. Вже є якась статистика певна. Ви можете розказати, скільки ви провели таких акцій, скільки людей залучено, і як взагалі це все сприймається? Щоб наші глядачі почули. Пане Олександре, не повірите, але як ми перетинали кордон, і ми випадково зустрілися з людьми, які їхали працівниками Міністерства культури Польщі, які їхали в Варшаву, поверталися з України, тут вони були в Луцьк, Львів, здається, Кам'янець-Подільський. І людина, яка була, яка безпосередньо цим займається. І є в них зараз таке напрацювання, щоб те, що ми робимо, скажімо, волонтерами з допомогою місцевих і польських, оцифрувати оці всі кладовища, які знаходяться на території, скажімо, України, тобто польські. І так само ми вже обмінялися контактами, і так само хочемо зробити і цифрування тих цвинтарів, які українські, які знаходяться на території
Польщі. Тобто, ну, якось так, як я кажу, Бог дає, розумієте, от, з добрими людьми зустрічається. А, тобто, вам вдалося поспілкуватися? Тобто, абсолютно, ми обмінялися візитівками, тобто, це на майбутнє вже угу. випадково, абсолютно. І ми хочемо і надалі продовжувати це в цьому плані. Чому ж таки цікавість? От я, ну, візьмемо такий пересічний якийсь там глядач, знову ж таки, може когось ображуєш, словом пересічний, але, можливо, людина, яка не розуміє до кінця оцю місію, так? Для чого на території чужої країни впорядковувати кладовище? Ну, українське. Ну, як я завжди кажу, є люди, які цікавляться, яким ну, болить душа за це. От вони мають ту місію, розумієте? А інші мають якусь іншу місію. Хтось там заробляє кошти, хтось там ну, веде неправильний якийсь образ життя, розумієте? А ці люди за свій кошт причому, за свій кошт, ось, вони приїжджають і роблять це. І це, ну, це важко пояснити, чому. Тут такого немає. От вони хочуть. Причому у вас же там різна категорія є. Так. І бізнесмени, абсолютно, і службовці, абсолютно. І громадські активісти. І причому ці люди, які приїжджають на територію от сюди, значить, України, вони не мають тут коріння. Бо ми, ви пам'ятаєте, в вашій студії були, ми їздили порядкувати українські цвинтарі на території Польщі. Більшість їхало коріння, які мали, там їхні предки були, вони їхали, значить. А ці приїжджають отак. Це дуже добре. Поклик душі. Поклик душі, абсолютно. Це потрібно так, робити. У кожної людини є своя якась... І є підтримка. Завдання своє життєве. Млинівський район, тоді голова підтримав. Дійсно, це теж важливо. Вони теж дивляться. Якщо підтримують, якщо українці відкриті на співпрацю, вони теж будуть, розумієте? Ну, а не так, що... І така підтримка, вона якась рівномірна, абсолютно, я так розумію. Так? Тобто абсолютно. Немає такого, що от ми тут поляків більше підтримуємо, а вони нас менше. Байкери приїжджали, теж я пригадав, пан Петро, їм там десь вони зупинялись на цьому, де це наше озеро, біля Замлинова. Водосховище. Вони зупинялись, там трошки відпочивали. Тобто оця така, оце основне, те, що я кажу, співпраця і дружба між Польщею і Україною. Тільки так має бути. Тільки знизу, так, знаєте, без, не зверху, так, що це отак потрібно, там якісь декларативні угоди, що теж дуже важливо. А от просте людське спілкування знизу, контакти наших дітей, от те, що ми дуже хочемо і що польська сторона підтримує, от це те, що буде зближувати наші народи. Добре, панове, давайте ми тоді все-таки подивимося трошки на ситуацію з іншого боку. Є співпраця, є розуміння, є товариські стосунки, є історія, є культура, десь спільні в чомусь, так? Є бажання, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Ну, що нам заважає, щоб ось, якби ми дуже швидко зробили такі кроки, як от Польща зробила 20 років тому? Пане Петре, ну, до вас, мабуть, адресую перше запитання. Ви у владі не так давно. Бачите різні ситуації і можете проаналізувати і, можливо, спрогнозувати, скільки ще часу нам потрібно для цього? Ну, такі загальні речі, які, я думаю, багатьом відомі, і я нічого нового не відкрию. На жаль, Україна значно запізнилася з проведенням тих реформ, які Польща провела 20-30 років тому. Це потрібно було робити, ми це відтягували, тому що у нас були вибори за виборами, наша верхівка політична хотіла подобатись виборцям, давати обіцянки, потрібно було просто ставати, працювати, приймати непопулярні рішення, що, власне, зробили поляки. Зараз цей період ми проходимо, ми почали його проходити. Він не подобається громадянам України, бо це болісно. Та? Це, через це потрібно пройти, і, можливо, в якійсь мірі результати виборів останніх президентських – це і є ставлення людей до досить таких непростих, неоднозначних, можливо, не завжди досконалих реформ. Але якщо цей шлях зупиниться, ми ще довго будемо по цьому шляху йти. Велика надія і сподівання, що і новий президент, і новий парламент збережуть і політичний курс, і збережуть курс на реформи. Чим швидше ми їх проведемо, мусимо перетерпіти, тим швидше ми досягнемо рівня Польщі. У нас для цього все є. І чудова земля, і працьовиті люди, і підтримка польських партнерів. Вони направду, от я в цьому сам переконався, щиро зацікавлені мати поруч з собою потужну, розвинуту європейську Україну. І за цих умов у нас все буде добре. У нас для цього все є. Пане Ярославе, ваша думка?
Моя думка, що тільки якщо ми разом, Польща, Україна, ми знаємо і не будемо, нема часу вже згадувати ті всі історичні тяжкі часи, які були між нашими народами. Якщо ми разом, то ми потужні. Бо я завжди казав на всіх зустрічах і повторюю, що тільки Україна і Польща знає, хто такий наш східний партнер, тобто наш сусід Росія. І вони нас підтримують. І це дуже приємно. І вони хочуть дійсно, щоб ми теж були багатими, щоб у нас були нормальні дороги, щоб у нас не було цього кордону між Польщею і Україною, як ми заїжджаємо до Євросоюзу. Це, ну, ми трішки так минаємо, чесно кажучи, нам завжди допомагають. Але там оці бувають ці черги, це досить якось так, воно не визиває якусь подиву. І якщо не буде цих кордонів, якщо будуть оці, ми такі самі. Поляки, українці. Абсолютно. Дякую вам за розмову. Я думаю, що ось ці 25 хвилин, які ми провели в ефірі, це, ну, маленька крапелька у тому морі, яке має бути і вирувати в зв'язку з тим, що ці зміни, які в Україні відбуваються, вони необхідні і вони повинні бути швидкими. І повинен кожен громадянин розуміти, для чого це все робиться, бути активним і сприяти реформам, розуміти, що потрібно робити, не давати спокою владі для того, щоб вона ефективно працювала. І так далі. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас. На сам кінець хочу подарувати отакий, це видане, дійсно видання було присвячено 20-річчю цього повіту і від старости Данути Смаги, яка приказала. Дякую. Тобто, дякуємо, займе достойне місце. Наші гості будуть приходити, шафах, завжди так. Будуть пригадувати. Так, отже, Петро Рухер, голова Млинівської державної адміністрації, та Ярослав Ковальчук, директор культурно-просвітницького центру імені Томаша Сосновського, сьогодні гості моєї студії. Це була пряма мова. Вів програму Олександр Хитров. Всього вам найкращого.